Привіт, друзі! Хотів би сьогодні дати таку відповідь на запитання відносно самоізоляції. Якщо, наприклад, ви перебуваєте на самоізоляції наприклад 5 днів, і ви хочете, щоб до вас хтось приїхав зі знайомих і також проходив самоізоляцію, щоб було дешевше. Чи можна буде так зробити, і які будуть наслідки? Поїхали! Перед тим як ми розпочнемо, хотів би вам повідомити, що поки що українських туристів не пускають. Тобто, якщо ви не маєте робочих документів, а саме запрошення, дозволу на роботу, або ж візи, плюс запрошення, або ж інших документів, з якими ви можете ознайомитися на офіційній. Сторінці страж гранічної Польщі, то ви не зможете потрапити до Польщі, тому уважно ознайомтеся з тим переліком документів, які потрібні для того, щоб потрапити в теперішній час на територію Польщі. Також, якщо ви хочете взяти із собою дітей, то закони відносно перетину кордону із дітьми також змінилися. Це можна уточнити також на гарячій лінії з Польщі, і тоді ви будете повністю в курсі. І тепер, друзі, найголовніше, якщо ви перебуваєте на самоізоляції, наприклад, 5 днів, і хочете, щоб до вас хтось там ще приїхав і разом з вами проходив самоізоляцію, що з цього вийде? Якщо ця особа приїде до вас, то по закону ви повинні знову разом відбувати повний карантин, тобто ту кількість днів, яку припишуть цій особі, яка до вас приїде. Але хотів би сказати вам наступне: Що я зустрічав такий випадок, коли сім'я проживала на квартирі, і до них приїхали власники, і вони разом всі проживали. Власники проходили самоізоляцію 14 днів. Ну там трошки більше було, але менше з тим. А ця сім'я, вони просто жили своїм звичним життям, ходили на роботу, в магазин і так далі. І до них приїжджала поліція. Звичайно, вони не заходили до квартири, тому що це великий будинок багатоповерховий, і вони просто виглядали у вікно, коли їм телефонували, або ж надсилали свої е фотографії, тобто селфі, що вони проходять, е тобто відбувають самоізоляцію на помешканні і ніде не ходять. Тому, друзі. Якщо ви хочете ризикнути там на щось, то ви можете це зробити. Я дуже різний багато випадків зустрічав, але я не хочу їх висвітлювати, щоб ви ненароком з моїх порад не потрапили в халепу. Краще, друзі, заплатити трошки більше, але бути переконаним, що ви пройдете самоізоляцію і до вас не буде ніяких претензій, ніяких штрафів. І все буде у вас добре. Друзі, якщо ви проходили самоізоляцію і ви додивилися це відео до кінця, то можете написати в коментарях, як це відбувалося, або ж ви ще проходите самоізоляцію, або ж якщо ви будете тільки на неї їхати, то обов'язково напишіть про це. Напишіть свою історію, як це все відбувалося. Для вас це все буде безкоштовно, а комусь це допоможе зекономити грошей і бути трошки проінформованим в конкретній ситуації під час цієї. Пандемії, за що ми будемо дуже вам вдячні. Також, друзі, якщо ви недавно перетинали кордон або ж будете перетинати, обов'язково пишіть в коментарях, як це все відбувалося. Також не забувайте підписуватись на канал, щоб слідкувати за свіжими новинами із Польщі та із кордонів. А наразі в мене, друзі, все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.